Комунальне підприємство «Луцькводоканал» модернізує своє обладнання. Зокрема, планується встановити 300 загальноприбудинкових лічильників, провести реконструкцію 4 найбільших каналізаційно-насосних станцій і 19 підвищених насосних станцій. Все це зроблять за співфінансування кредитних грантових коштів і грошей з міської казни. Користь від реалізації проєкту, як зазначають у міськраді, для Луцька вкрай висока. Адже наразі деякі каналізаційні насосні станції працюють на межі своїх потужностей. Обладнання критично зношене, а окремі насоси вичерпали термін експлуатації та виведені з використання. Проект має і важливе екологічне значення. Його реалізація захистить від ризику потрапляння стічних вод у довкілля в майбутньому. Адже після реконструкції застарілі каналізаційно-насосні станції відповідатимуть міжнародним стандартам якості та надійності. Луцьку це дасть гарантоване надійне постачання послуги, це здешевлення в тарифі, тобто змінусування в рамках цієї програми, яку ми зараз вже зреалізовуємо, додатково не ляже на тариф 65 мільйонів гривень. Не буде додаткового навантаження на тариф для громади, це буде і певні усунення екологічних ризиків, ну і покращення в цілому послуг і забезпечення виконання закону України про комерційний облік.